На полях сільськогосподарського виробничого кооперативу у селі Українка сіють озимі зернові, завершують збирання соняшника. Врожай цієї культури, каже керівниця Людмила Голуб, рекордно низький через спекотне літо – 10-12 центнерів з гектара. Я пам'ятаю, колись була посуха, то були дотації, субсидії були від держави. Поки що ніяких допомог немає. Єдине, що зараз це є відкрита державна допомога на постраждалі землі, там на певні області по 1000 гривень на гектар, то ми також подали туди документи і чекаємо рішення обласної комісії, а потім Мінагрополітики, чи попадемо ми в цю допомогу, чи не попадемо. Ну, документи подані, чекаємо. Єдину допомогу, каже Людмила Голуб, отримали від американського благодійного фонду «Жнива перемоги». Це фонд у нас в Україні, але він функціонує завдяки Говарду Баффету, це американський меценат, який для українських аграріїв закупив техніку і роздає її у безкоштовне користування фермерам України. Особливо вони в першу чергу на ті регіони, що постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Ми вже другий рік поспіль користуємося цією допомогою. У кооперативі наразі 25 працівників, каже Людмила Голуб. 4 чоловіків з колективу мобілізували. Більшість тих, хто залишилися – пенсіонери. Виробничі будівлі залишаються зруйнованими після бойових дій 2022 року, як і дощувальні машини. На їх ремонт теж не вистачає грошей. До 2022 року на фермі було 267 корів, з них 130 дойних, каже Людмила Голуб. Залишилося 20 голів. Їх тримають для збереження стада. Молоко не здаємо, молоко випоюємо телятам. Молока дуже мало. Того, що посуха, знову ж таки, соковитих кормів немає, кормимо сіном, соломою. Трохи даємо дерті, концентрованих кормів. Ну, їм ще місяця немає, тим телятам. Сіно їм даю, підстеляю соломкою. Валентина Кравченко розповіла, що працює у господарстві 30 років. Нині її обов'язок – доглядати за коровами і телятами. Цим трьом новонародженим вранці і ввечері дає по 3 літри молока. Двічі на день доїть коров. Ромашка її звати. Ну, трошки вредна. Вредна вона трохи. Всіда всіх вперед буде, як пасеться. Бо я ще крім того, що дою, я й пасу ще корову. Людмила Голуб говорить, цього року намагалися отримати державну допомогу на поголів'я. Але одразу після подання заявки надійшла відповідь, що гроші вже закінчилися. Я просто цього не розумію. Якби є державний реєстр тварин, якби там видно поголов'я, яке є на Україні. Хіба не можна запланувати, хай це буде не по 7 тисяч, але по 3 тисячі, по 2 тисячі, але це буде на кожне господарство. Заступник міністра аграрної політики і продовольства України Денис Башлик розповів телефоном, що державний аграрний реєстр працював зі збоями через дуже велику кількість одночасних звернень від аграріїв. Було навіть цифри від 120 тисяч до 200 тисяч кліків в секунду в системі. Насправді це дуже велике навантаження для будь-якої системи. Але тут є нюанс, потрібно розуміти, що ця допомога, яка надається, вона надається хвилями. Тобто, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, є можливість, грубо кажучи, тим, хто не отримав цю хвилю, отримати цю допомогу в наступну хвилю. Тому це насправді, як на мене, набагато кращий підхід, ніж розподілення пропорційно наявних грошей. Тут слід зазначити, що це кошти, які надаються міжнародними партнерами, і всі кошти, які надаються міжнародними партнерами, вони надаються з умовами. Тобто ця умова, що хто перший прийшов, то перший отримав, це не виключно наш підхід, це також підхід європейців, які нам допомагають. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.